Нестерпний головний біль та мігреня звичні засоби не допомагають? Тобі потрібна Максидія. Цитрамон Максі – знеболювальний протизапальний засіб, який проникає в епіцентр головного болю. А підсилена формула трьох компонентів діє швидко і точно. Та може нейтралізувати навіть сильний головний біль та мігрень. Там, де інші засоби можуть бути безсилі, за роботу береться Цитрамон Максі. Головну місію виконано. Цитрамон Максі – Максидія проти головного болю.